Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Сьогодні ми з вами будемо мити двигун. Будемо мити його як мойкою. В нашому випадку це буде Інтертол. Мойка досить гарна. Гарна для тих людей, у кого, наприклад, є проблеми з водою. Ви можете набрати у відро воду і вона візьме його з відра. Якщо є у вас можливість під'єднатися до водопостачання, то напор буде значно більший. Такий, що кьорхер в мене був, миє десь так само. Взагалі я не бачу абсолютно ніякої різниці. Навіть більше бачу переваг. Якщо дивитися по двигуну, що ми будемо робити? От ми будемо використовувати К2. Знімаю АКБ. Так, далі я замотую клеми, плюс і мінус замотую, і буду зараз під тиском подавати воду абсолютно всюди. Якщо у вас є проблеми із проводкою, а в нас зазвичай проблеми йдуть з оцими ось проводами, вони зазвичай дубіють. Якщо у вас є часткові глюки або якісь проблеми по проводці, звісно, цю процедуру вам краще не робити. А там всі ми на свій страх і ризик щось робимо. Обдаю водою. Варіант ще є, що потрібно, К2 пише, щоб тепленький був двигун. На дворі і так тепло, я не буду прогрівати автомобіль, тим паче акумулятор я вже зняв. Ви як хочете нагріти автомобіль, притримуйтесь інструкції, які описуються в К2 або тим, що ви будете використовувати. Ну що ж, з Богом! Так, наступним кроком я обдуваю все ж таки воду. Обдуваю це для того, щоб К2 все ж таки використати менше, щоб воно не просто розтікалося там, де потрібно, а не з водою втекло. Також зверніть увагу, хто не знає, в нас стоїть ось тут фільтр салона. Ось ми можемо його помітити, ребра його. Тому туди постарайтеся бризкати під таким углом. Менше води. Якщо це вода буде текти згори, нічого страшного нема, там такі стоять, як жалюзі, і воно буде стікати. Так, тому я зараз це трошки обдуваю. Так, далі будемо наносити. Я його трошки поколотив. Ух, який пахучий. Описується, що якщо ми також можна побризкати радіатор. Гірше не буде точно, знизу можна також. До речі, хто не знає, в якому там стані його трубка, наш двигун трошки, ота частина
приопущена вниз, для того, щоб все, що потрапляло сюди, можливо, десь пробива форсунка, можливо, десь потрапляє водичка в нас, можливо, ще якісь нюанси, воно все стікає туди. І в кінці двигуна в нас стоїть резинка. Хто дивився мої всі відео, там, де я форсунки робив, то він знає, що там стоїть та трубочка. Я її прибрав взагалі, тому що вона створена для того, щоб відвести максимально воду максимально нижче. Але, як показує практика, зазвичай вони там закоксовуються, не закоксовуються, забиваються гряззю. І в результаті вони просто воду затримують біля 5-ї форсунки. Через що вона в нас там потім важко достається, вона там починає ржавіти і тому подобне. Тому ми це все діло, краще ту трубку приберіть взагалі звідти, або просто мийте. І вона стоїть в відео з форсунками, показано де. В кінці 5-ї форсунки отак вона втикнута і опущена вниз. Тому, якщо ви нальєте це все діло, а у вас вона там забита, вона там стоятиме біля 5-ї, якщо багато води нальєте, то і біля 4-ї форсунки стоятиме заповнена. Ми ще будемо це діло продувати, тому ви, якщо не продуватимете, зверніть на це увагу, обов'язково. Також зверніть увагу, чи є у вас тут ця пластина. Скидали мені хлопці, в яких пластини цієї немає, і під час дощу в них були глюки. Я про це розповідав, що зверніть увагу. Також під час миття, дивіться, що якщо у вас її нема, а пряма трубка, туди видно, вона йде в нас до повітряного фільтра, відповідно до ДМРВ, в якому потім будуть у нас глюки від вологи. Тому, коли миємо, дивіться, чи є вона у вас тут. Якщо є, тоді мийте. Також, якщо і нема, обов'язково туди щось придумайте або замініть ось цей патрубок. Він у нас йде разом за цією ось штукою, захистом від води. Там, де потрапляє сонце, воно вже одразу починає висихати. Тому ставте автомобіль так, щоб він у вас на сонці не стояв. З однієї сторони нам потрібно, щоб висохло, вибирати теплий день. А з другої сторони так, щоб двигун у нас на сонці не був. Тому що ця частина сохне і вже потрібно розуміти, що нам потрібно це все діло змивати. А тут, відповідно, воно б ще попрацювало, але через те, що тут вже потрібно змивати, у нас отак виходить. Тому краще ставте там, де у вас сонечка не буде, і воно довго так А2 буде працювати, щоб не просто взяти і нанести і змити. Просто побризкав ті місця і наніс, щоб сонце його не висушувало. Також, наприклад, у компресорі в нас тут охолоджується все так, як і в мотоциклів, через оці ребра, а вони в нас стають грязними, і тому почистити їх досить складно, там такі місця. Тому мені здається, К2 для цих штук, або не К2, інший якийсь, то буде ідеально. Ось можна помітити, що відбувається, коли ми наносимо. Я вирішив все ж не змивати, а навпаки подовжити цю роботу. Тим самим, що буду наносити ще. І буду накривати потім. І буду потім це все тіло накривати. Як на сонці нагрівається сильно. От вам чи потрібно прогрівати автомобіль. Ну, ще залишилось, але залишилось трошки. Небагацько залишилось його, майже весь я його вибризкав. Да, майже не залишилось. Так, накриваю, хай працює далі.
До речі, багато роблю, того що не по автомобілю, воно не цікаво. Я бачу, ніхто не дивиться, тому я про це мало розповідаю. Хочу запропонувати вам український виробник перетворювач іржі. Офігенно працює, мені дуже подобається. Де наносиш, реально біліє класно. Тобто воно цинкує його. Також по Вінсу. Хто не знає, що це, я розкоксовував свій міні-трактор Сінгтай 120 і хотів вам сказати, що штука досить хороша. Мене форсунки моментами аж забивало, наскільки вони були грязні, і дійсно воно розкоксовує. Після того трактор став дуже відчувати цю педаль газу, а не так, що поки нагазується, поки роздуплиться воно там. Тому хочу вам порекомендувати, бо ті люди, які дивились моє відео, там був москальський, лавр. А зараз же я вам хочу запропонувати Вінс. Це пересадочка досить гарна, все тут не на нашому. Але знайти інформації в інтернеті буде досить багато. Наливається вона, якщо ви, наприклад, хочете обслужити свої форсунки, вони у вас погано демонтуються, або їх не обслугували взагалі, або ви пробували, вони не виходять звідти, а хочеться, щоб автомобіль працював гарно. Тому ви можете підключити станцію, є у мене очистка, розкоксовка двигуна. От можете подивитися моє відео, там я в ньому просто баночку вішаю, трубки міняю, і автомобіль наш буде працювати на оцьому ось Вінсі замість дизеля. І воно офігенно відновлює форсунки і показники них. Якщо у вас не зовсім убиті форсунки, вам це допоможе. Тому спробуйте ще Вінс. Це не реклама, повторюсь, я просто його дійсно використовую. Фотографії можу прикріпити трактора, ще це робив. Тобто це дійсно не реклама, а просто мій досвід. Тут я вже змив. Там, де, я не знаю, що це, ржавчина, можливо, то це залишилося. А так очистило воно. Тут пропрацювало воно недовго. Не так, як у мене там стоїть воно. Воно буде стояти у мене, може, хвилин 45. А тут ось, дивіться, в принципі можна і недовго. Тобто воно пропрацювало. Ось тут було також дуже сильно в мастилі, тут було сильно в мастилі. То пропрацьовує воно гарно. Тому можна не тримати його так, як я. Починає висихати, це вже можна помітити ось тут. Ось тут. По двигуну зараз виглядає це так. Починаю процес змивання. Простояло в мене з 2 нанесеннями 40 хвилин. Ну що ж, поїхали.
Так, максимально змив, поки бачив, що вже не тече зовсім біле. Далі буду продувати компресором гарно і відкрию наші запобіжники, щоб просихало все добре. Ну і в цілому все. Так, покажу результат. 3 годинки шумилися, акумулятор зарядив. Акумулятор, відповідно, вимиваю не на автомобілі і контакти одразу захищаю і обробляю от окислення. Відповідно, ці також. Так, майже все висохло. Одразу що помічаю, як починає жовте ставати жовтим. Максимально світленьке робиться, чистенько, все гарно. Трубочки наші, ніде нема нічого. Поки ще не працювало, дійсно воно буде максимально чистим. Результатом я задоволений. Далі, звісно, головне буде це запуск автомобіля і побачити, що проблем у нас не буде ніяких по глюках, по проводці. Хто дуже не впевнений в своїх контактах, там трошки переживає за це все діло, але хочеться спробувати, можете проходити для контактів, наприклад, місця, де у вас ідуть стики проводів, наприклад. Можна проходити ось так, наприклад, самі форсунки, якісь датчики. Що воно дає? Воно воду нашу відштовхує, підсушує і при цьому запобігає в подальшому якихось там окислень, і воно працює для контактів. Якщо ми будемо, наприклад, форсунки бризкати такими спреями, як ВДшками, щоб у нас потім не ржавіло, то в нас до них буде потім приставати пиляк. Так, поки сохне гарне авто, я відкриваю і обслужу нашу панельку, цю, де контакти, наш блочок цей. Ми його просто, я роблю фото, щоб потім не заморачуватись, все витягую і потім вставляю їх відповідно фотографії, яка буде тут. Ну і далі оброблю своїм любимим спрейчиком такі місця, як показує практика, воно працює, дійсно, хвата надовго. Це все знімаю і промиваю гнізда, ці всі контакти, все промиваю спреєм. Ну і відповідно я пробризкую і ці кожен із середини. Далі обробляю мідним спреєм місця, де у нас ідуть маси. Відповідно, тут ще одна маса буде в нас. Вона не предназначена для контактів, щоб ви знали. Вона просто зберігає від окисів, не боїться температур, зберігає до цих всіх води, відштовхує. І головне, коли я її використовував перший раз, був, коли розбирав стоп, то я зрозумів, що вона проводить електрику гарно. Тому вона буде чудова для того, щоб обробити маси. Тим самим вона і захистить, і тим самим буде гарна провідність наша зберігатися. Так, ну виглядає вже як закінчене. Залишилось тільки поставити акумулятор. До речі, рівень мастила, коли ми бачимо, що він опускається, тормозної рідини, це не сигналізує те, що вам потрібно одразу туди щось доливати. Це сигналізує те, що ваші колодки почали стиратися. І стираються вони от на такому десь приблизно рівні. Бо якщо ви, наприклад, будете доливати, це все доливати, вони стираються. Потім у вас далі
колодки починають терти об диски, ви берете це все діло, починаєте міняти, відкручуєте пробочку вашу, одягаєте туди свої нові поршня, роздвигаєте накладки, і у вас оцей весь рівень, він піде через верх. Тому просто дивіться, що якщо воно доходить, означає, що скоро тормоза ваші будуть просити заміну накладок. Так, ну що ж, пройшла десь ще годинка. Момент істини. Першим одягаю плюс, далі одягаємо мінус. Одягаю різким рухом. Зараз я двома руками візьму. Під'єднали. Нічого ніде не димить. Уже добре. Чуємо, як почав у нас у багажнику клацати CD-ченджер. Так, ну що ж, будемо запускати. Перший запуск після нашої моєчки. Не забуваємо про те, що потрібно буде ввести код. Хто не знає його, зняття акумулятора можна просто накрити клеми, але ж проводка має бути ціла. При зарядженому АКБ ось де знаходиться стрілочка. Це акумулятор заряджений на 100%. Гарний акумулятор, до речі. Так. Одразу ввімкнувся догрівач для того, щоб підігріти нам антифриз. У кого він у холодну погоду не включається, потрібно його або обслужити, або потрібно замінити, якщо зовсім біда з електрикою. До речі, по обслуговуванні його. Я вже собі прикупив, показую вам. Ось прикупив для обслуговування ПМС 10000. Це той матеріал наподобі силікона, який вам потрібний буде для обслуговування. Відео десь у мене там є, подивитися, коли я розбираю і знаходжу таку штуку, як липка така. Тут ззаді в нас пробочка стоїть. Прийде момент, буду обслуговувати його. Ну що ж, по автомобілю все добре, ніде нічого, абсолютно. Зараз я його прогріваю для того, щоб звідси вийшла вода, яка залишилася, щоб він прогрівся в теплі. І після цього вже буду заганяти його в гараж. Ну все, друзі. Зробили ми таку досить, інколи здається, складну роботу, але результат я вам показав. Що ж, всього найкращого, всім добра.